У Києві двоє чоловіків намагалися пограбувати квартиру, але не судилося. Натрапили на подружжя поліцейських, які, повертаючись додому, помітили крадіїв. Ті саме виходили з квартири їх знайомих. Правоохоронці представилися і попросили надати документи. Після цього зловмисники спробували втекти. Одного з дуету затримали. Менш жвавим виявився 35-річний уроженець Дніпропетровщини, раніше судимий за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Ранній судим на статті 185-3. Последнє тоді? 3 місяці назад. Освободився? Да. Освободився чи вийшов? Вийшов 2 тижні назад. Вийшов. Квартирна кража? Да. В місті Києві зачем? Приїхав в гості. Совершив преступлення. Під час спілкування зі слідчими затриманий вирішив співпрацювати і розповів, де орендує квартиру в Києві, і повідомив про можливі схованки спільника. Наступного дня правоохоронці таки затримали ще одного зловмисника – 31-річного уроженця міста Дніпропетровськ. З квартири крадія вилучили викрадене майно. Двом об'явлено про підозру за статтею 185 частина 3. Крадіжка з проникненням до помешкання. Велике прохання до мешканців столиці бути більш пильними. У скоєному злодії зізналися. Наразі вони перебувають під вартою. Чоловікам загрожує до 6 років позбавлення волі. Юлія Колтак, Володимир Павлов, Вісті.